Слава Ісусу Христу! А манчулюки чемпіони. Слава Богу. Приклад для наслідування багатьох. Друзі, сьогодні я вірю, що Господь поклав на серце поділитися, скажімо, учительським словом, учительською проповіддю. Зрозуміло, що ми багато знаємо, але нагадуванням ми возбуждаємо здравий смисл, як сказано в синодальному перекладі. Тому сьогодні будемо розмірковувати над покірністю і що говорить Слово Боже про це. І я назвав це послання, якби слово «покірність – ключ Святого Духа». Боже, благослови нас во ім'я Ісуса. І відразу я почну із Писання. Це Матфія, 24 розділ, 12 текст. Матфія 24, 12. «І через поширення беззаконня охолоне любов багатьох. А той, хто вистоїть до кінця, буде спасенний». Друзі, я думаю, що ви погодитеся, що в останній час, те, що ми дивимося не тільки в Україні, а взагалі по всьому світі, холоне любов і шириться беззаконня. І у Івана 3,4, 1 Івана 3,4 сказано, що кожен, хто чинить гріх, чинить і беззаконня, бо гріх – то беззаконня. І чому беззаконня, скажімо, воно так поширюється? І я міркував і знаходив певні відповіді, і хочу поділитися з вами. І якщо ми згадаємо народ Ізраїля, Бог дав чудові обітниці. Він досить багато зробив для свого народу. Він вивів його з єгипетського рабства, перевів через море, він годував манною, одяг їхній він не портився, вони не хворіли. Але тим не менше, незважаючи, що Господь в дусі вже дав цю обітницю, що я вас введу в землю обіцяню, в землю вашого призначення, покликання, де ви маєте бути, де ви маєте царювати, де ви маєте завоювати інші землі для Царства Божого. Все я дав, все я зробив, але необхідно пройти певний путь. І в Євреям 4,6 сказано, що вони не ввійшли якраз в свою землю по причині непокірності. Непокірність, я б сказав, в даному контексті можна використовувати як і непослух. І тому я розумію, що гріх – це і є та непокірність, і саме з цього почалося падіння людини в Едемському саду. І якщо пам'ятаєте, в Бутті 3.1 сказано, коли ворог, дьявол, спокусав Єву, він посіяв сумніви. Він сказав, а чи вірно сказав Господь, що не потрібно їсти з усякого дерева. Уже він почав спотворювати Боже Слово, тому що Господь сказав, від усього їжте, а тільки від цього не їжте. І, відповідно, Єва усомнилася в Слові Божому і не покорилася Слову, тобто не була йому слух'яному цьому Слову до кінця, і в результаті ми знаємо, що відбулося гріхопадіння. І от тепер наша природа, коли вона є незалежною від Бога, навіть ми бачимо, що Єва, будучи на той час безгрішною, але коли вона не мала спілкування, не перебувала в єднанні з Господом, не була його присутності, ми бачимо, що вона була зайнята чимось іншим. І, відповідно, можна сказати, що там і чоловік бездіяв, чому не забезпечував охорону своєї дружини, чому дозволив. І тут багато можна знаходити питань. Але тим не менше ми бачимо, що гріхопадіння, воно почалося саме з непокірності і непослуху Слову Божому. Коли вона відволікла погляд від нього і зосередилася на зовнішньому, на цьому світі, коли дозволила приймати собі рішення без Бога і в непокірності Слову Божому. І наша природа, наша душа, вона хоче бути незалежною. Вона хоче бути незалежною від Бога. І якщо пам'ятаєте, найперший гріх, який відбувся на небесах, Люцифер, який є дияволом, він захотів бути рівним Богу або подібним Богу, тобто незалежним від Бога.
І десь приблизно таку саму спокусу він такою самою спокусою і спокушав Єву. І от вона піддалася, і в результаті її дух, він став мертвий, вона втратила можливість спілкування з Богом, вона із Адамом була вигнана з Божої присутності, з Едемського саду, і в результаті душа почала домінувати в її житті. І ми, як християни, зрозуміли, коли ми приходимо до Христа, коли ми каємося, дух наш оживає. Він отримує знову здатність мати спілкування і єднання з Богом. І ось коли ми дозволяємо душі домінувати над духом, що відбувається? Ми приходимо навіть до Бога, ми знаємо Бога, але ми просимо Бога, щоб Він задовольнив ті бажання нашої душі. Щоб ми просимо і просимо: дай мені це, дай мені це, дай мені це, дай мені те, щоб я виконувала чи виконував свою волю. Тобто ми використовуємо, знову ж таки, Бога для того, щоб Він служив нашій душі. І в такому разі ми бачимо, що не Бога ми ставимо в центрі, не я покоряюсь Богу і служу Богу, і, відповідно, підкоряюсь Йому Слову, а я вибираю служити собі. Таким чином я ставлю себе на п'єдестал, я є ідолом свого життя. І все, що навколо мене оточується, і Бог, і церква, і люди мають крутитися навколо мене. І гріх, зрозуміло, що це є егоїзм. Центром гріха є егоїзм, і він зосереджує на собі, завжди на собі. Я дивлюсь на себе. Головне я, не ваші потреби і не Божі потреби. Коли Бог каже: возлюби Бога і возлюби ближнього, як самого себе, то потім. Але перше – це возлюби Бога, возлюби ближнього. І ось у Матвія 16:25 сказані такі слова: «Бо коли хто хоче спасти свою душу, той погубить її. А хто погубить свою душу заради мене, той знайде її». І ось ми співали таку пісню: «Роби зі мною все, що хочеш, Бог». Це якраз ті слова, які відповідають тому місцю Писанню, де говориться: якщо зерно не буде посіяно, якщо воно не вмре, воно не принесе плода. І це перегукується з тим текстом, що якщо ми насправді будемо берегти це зерно, прийде той час, коли воно втратить здатність приносити плід. Коли багато років проходить. І ось я згадав, до нас в Полтаву приїжджав Боб Сорж, і, можливо, хтось знає, це благословенний служитель, багато книжок він написав. І от він ділився, як він був посіяний. Він закінчив семінарію, це було чи в Канаді, чи в Америці, не пам'ятаю. І він був лідером групи прославлення, потім його відправили служити пресвітером, пастором в певну церкву. І тоді він попав в аварію. І в цій аварії він втратив свій голос. Тобто все, що він мав, які дарування в Господи, славити Бога, проповідувати Слово, він все це втратив. І зрозуміло, що в нього була та пустеля, де, скажімо, коли він був посіяний у цю землю для того, щоб вмерти для себе. І він не розумів, і старійшини пресвітера дали йому можливість там, сказали так: розберися з Господом, тобі треба розбиратися з Господом. Дає тобі відпустку там 3 місяці чи скількись, і ти розберися. І в нього була біль, він багато книжок написав, в тому числі про Іова, в нього хороша інтерпретація, коли він приходив ці моменти, ці випробування. Але якщо подивитися потім на той плід, коли він був відрізаний, скажімо, можливо, від якихось душевних речей, коли він був посіяний, насправді проросло плід Божий. Він почав пізнавати Бога, розуміти Бога, і найбільшою цінністю для нього стало, тому що він дійсно пізнав Бога, і його зерно проросло. І він видав багато праць, і він почав багато їздити, він важко говорить там з мікрофоном, але все-таки говорить. І я знаю багато людей, з ким пересікався, коли його праці, коли його служіння, воно принесло великий плід. І він свідчить, що говорить, що якби я не пройшов цієї пустелі, я б ніколи не зміг так ниряти глибоко, єднатися, пізнавати Господа. І що необхідно для цього? Я бачу такі, для того, щоб війти і принести плід з Господом, для того, щоб, скажімо, як тут сказано, а хто погубить свою душу заради мене, той насправді знайде її.
Як проявляється покірність? Тому що ми ніколи не зможемо принести плід Господу, не зможемо насправді прийняти Його природу, якщо не будемо проявляти покірність Богу, Христу і Його Слову, якщо не будемо проявляти покірність владі, я потім трішки, і якщо не будемо проявляти покірність один одному. Я хотів би, скажімо, розібрати ці три моменти, ті три сфери, і остання сфера – це покірність заповіді прощати. Я розумію, що непокірність в цих трьох речах, можна, можливо, цей список продовжувати, але я зупинився на цих основних, які позбавляють нам можливості прибувати в присутності Божій, сповнюватися Святого Духа. І от почнемо з покірності Христу і Його Слову. В Івана 14:15 говоряться такі слова. «Якщо любите мене, ви будете дотримуватися моїх заповідей. І я попрошу Отця і дасть вам іншого утішителя, щоб навіки перебував з вами, Духа істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить Його і не знає Його. А ви знаєте Його, бо Він при вас перебуває і у вас буде». Друзі, ми бачимо, що які тут два моменти. Два моменти ми бачимо, якщо любите мене. Якщо дійсно я зрозумів, що зробив для мене Христос на Голгофі, що зробив Батько для мене, для того, щоб мене надбати, моя любов до Бога, вона буде проявом активності, вона буде проявом покірності і виконанню Його Слова, тобто стремлінню до того, щоб догодити моєму Батькові. І Батько, насправді, Він відкрив себе через Слово. Ісус є Слово, Логос, яке було відкрите для нас. І от Господь говорить, що якщо будете дотримуватись, оце є ознака моєї любові, тобто покірними Слову Божому. І як наслідок я дам вам Святого Духа. Тобто ми бачимо, це ключ для єднання Святого Духа. І можна сказати, піти на протилежне, що якщо я непокірний Слову Божому, якщо дозволяю своїй душі домінувати і робити щось те, що не виходить за межі Слова Божого, зрозуміло, що я не зможу мати єднання зі Святим Духом. Можливо, десь періодично якісь переживати Божу благодать, Божий поклик, але мати постійне єднання, до якого ми покликані, спілкування в Святому Дусі, я цього мати не зможу. І це не закон. Це не закон, а це є прояв любові. Тут треба розуміти. І ми ніколи не зможемо заслужити Божої любові, але ми відповідаємо на Його любов'ю тим, що ми виконуємо, або намагаємося якомога виконати Його Слово. І далі я прочитаю покірність духовній владі. І тут я почав би декілька аспектів озвучити. І прочитаю з 1 Коринтянам 11 розділ, 3 текст. 1 Коринтянам 11:3. «Хочу, щоб ви знали, що Христос є головою для кожного чоловіка. Для жінки голова – чоловік, а голова Христа – Бог». Ми бачимо, що є певна ієрархія, певний порядок. І для того, щоб мати ці благословіння, для того, щоб ми знаходилися під Божим покровом і доступом до Його благодаті, ми не повинні виходити з цієї ієрархії. І тому тут зрозуміло в першу чергу Христос, але є ієрархія, яка поставлена, духовна влада на сім'ї. І в сім'ї вона проявляється тим, що чоловік покірний Христу і Його Слову, а жінка покірна своєму чоловікові, а діти, відповідно, своїм батькам. Це є Божий задум. Зрозуміло, що іноді він не є ідеальним, ми бачимо структуру, але ми маємо прагнути до цього і проявляти покірність. Оскільки, якщо в цій сфері ми не будемо проявляти покірність, очікувати, якщо я буду бунтувати проти чоловіка, чи чоловік буде бунтувати проти Слова Божого і шукати свого, а не того, що угодно Господу, я сумніваюся, що я переконаний, що та необхідна благодать і присутність Божа, вона буде набагато менша, ніж того хоче дати Господь для кожного з нас. Тому я хотів би тепер сказати про наступний аспект – це покірність духовній владі церкви. Так Господь установив. Він свою владу і свою волю здійснює через церкву. І Він церкву придбав ціною крові своєї. Це Його наречена. І Він поставив також у церкві
певну духовну владу, якій ми маємо підтримуватися і бути покірними. І це написано Євреям 13:17. «Слухайтеся ваших наставників, підкоряйтеся їм, тому що вони дбають про ваші душі, оскільки мають дати звіт. Хай же вони роблять це з радістю, а не із зітханням, адже це для вас не корисне». Друзі, ми бачимо, що нам насправді буде благословінням, ми будемо мати цю благодать Духа Святого, якщо ми будемо покірні духовній владі в церкві. Якщо ми будемо проявляти бунт, непокірність і якісь своєволіє, в результаті Дух Святий не буде діяти в нашому житті в тій мірі, в тій повноті. І тут сказано, бо це для вас не корисне. І ми тим самим обтяжуємо наших наставників, пастирів, служителів тим, щоб, скажімо, вони займалися якимись другорядними речами, не тими головними, до яких їх покликав Господь. Будуть суєтитися, будуть розпилятися, і це їм буде важко робити, оскільки без Духа Святого, якщо ми не покоряємося, допомогти нам досить важко. І зрозуміло, що ми зорієнтовані, і Бог задумав, щоб влада в церкві вона була благочестива. І ознакою благочестивої влади в церкві є це покірність Слову, Христу, Святому Духу. І ми бачимо, що ознакою цього є те, що у церкві відсутність контролю, домінуванню, залякування і зосередження уваги на Ісусі, а не на лідері, на служителі чи на комусь, хто займає позицію лідера, тому що написано «начальствуючий, як служащий». І я розумію, коли я чую свідчення, я людина, скажімо, відносно нова тут, але я чую свідчення від братів, сестер, які теж говорять, ми на домашці говорили, я чув свідчення, які кажуть, що я ходив, шукав Бога, а от коли я попав сюди в церкву, я сповнився Святого Духа, я переживаю Бога по-новому. І для мене це велика радість і свідчення того, що в цій церкві Господь дійсно благословляє своєю присутністю, і духовна влада дає можливість дійсно Господу Духом Святим царювати на цьому місці. Тому слава Ісусу Христу! Слава Богу! Нехай Господь благословить нашу благочестиву владу, пастиря і всіх служителів, і всіх, хто стоїть у цьому. Але це не означає, що всі ми досконалі. Зрозуміло, що ми допускаємо якісь помилки, і пастирі, і всі остальні, і в такому випадку зрозуміло, що тут ми маємо проявляти милість, продовжувати молитися, благословляти, тому що ми не всі ідеальні. Але я хотів би звернути увагу, знаєте, на що? І я думаю, щось в мене Дух Святий побуджує зробити таку молитву, хоча я її не планував. Я розумію, що я також знаю, що багато з нас пережили досвід, і він не завжди був позитивний, коли цей досвід був пов'язаний саме, коли влада була не зовсім відповідала Слову Божому і не дозволяла Духу Святому. Десь перевищувала міра релігію, закон, чи контроль цей домінувався. Хтось зазнав болю. І я знаю, що на цьому місці є такі люди, які зазнали болю. І в результаті цього на цю боль ми можемо відреагувати по-різному. Прощенням або судом і критикою. І зрозуміло, що суд і критика, вона відкриває двері для ворога. І ми далі повернемось до цього, для того, щоб здійснити певну молитву і подякувати насправді за будь-яку церкву, в якій ми були, де ми були насаджені, де ми росли по мірі тієї можливості, і благословимо цю церкву і покаємося, я думаю, відмовимося від того критики і суду, яку ми допускаємо в своє серце. Тому що це не наша участь, і ми про це поговоримо. І покірність світській владі. У 1 Петра 2,17 сказано такі слова: «Шануйте всіх, любіть братерство, бійтеся Бога, поважайте царя». Зрозуміло, що тут на сьогоднішній день мені як правнику, як, скажімо, і практикуючому юристу, дивлячись те, що відбувається в сфері світської влади, мені важко виконувати ту заповідь поважати владу. Тому що я бачу особливий ріст беззаконня, корупції і тому подібне. Але я далі поясню, як це можна робити. Але це заповідь, яка нам залишена. Шануйте всіх. Любіть братерство, тобто один одного. Бійтеся Бога і поважайте царя. Слуги із повним страхом коріться панам не тільки добрим та лагідним, а й прикрим. Тобто в нас є влада і на роботі, і вона не завжди нам подобається, але Слово Боже закликає, щоб ми були покірні не тільки добрим, але й злим. Щоб ім'я Боже не хулилося, а щоб воно прославлялося.
Я знаю багато свідчень, коли на роботі люди, християни, якби, можливо, як в Петра сказано, незаслужено несли якісь нарікання, пригнічення. І коли вони проявляли покірність і змирення, і в церкві це, і якби, в світській владі приходило благословіння. Бог просто піднімав таких досить сильно людей. І у Римлянам сказано, кожна людина нехай кориться в вищій владі, бо немає влади, яка не була б від Бога, а чинні, встановлені Богом. Ну, і тут можна сказати, важкувати проявляти повагу. І я зараз трошки назад повернуся. Ми пам'ятаємо, що в Біблії один випадок є, коли християни між собою мають якби, змагатися між собою. І цей випадок в шануванні один одного. В цьому ми маємо змагатися. Всьому решту ми діємо заради Христа і для Його слави, тому Йому навіки слава. Друзі, і якщо повернутися до поваги до царя, тут я так розмірковував і знаходив собі певні відповіді. Ви можете, це мої відповіді, можете поміркувати теж для себе, але я вірю, що це воно ґрунтується на слові. Якщо пам'ятаю, в Дії 5 розділ, 29 текст, Петро говорить, кому більше покорятися, вам чи Богу? Ми бачимо, що є влада, яка вища від влади світської земною, і якщо влада світська вимагає від нас чи закони діяти згідно Слова Божого, зрозуміло, що в такому випадку ми маємо покорятися. Якщо влада каже, що сім'я – це не чоловік і жінка, а будь-що, то, зрозуміло, ми цьому не підкоряємося. І багато можна інших прикладів наводити. Але я дякую Господу, тому що Конституція, як основний закон в Україні, він найбільший в Європі наближений до християнських цінностей, до Біблії. Проблема, що він не виконується. Але дякувати Господу, що все-таки в Україні, коли ми коримося основному закону, коли ми проявляємо цю покірність, законослухняність, це є, для цього нам відкривається благословіння. І як поважати владу, яка не робить багато зла, в тому числі для себе. І я теж міркував, і я розумію, що ворог часто зосереджує нашу увагу на недоліках, на поганому, на темному, на проблемах, на беззаконні, на гріхах. Але давайте будемо чесними, що через нашу владу дуже багато і є благословінь. Ми 3-й рік знаходимося у війні, але дякувати Господу, що через цю владу Господь забезпечує. Не в тому мірі, як би нам хотілося, не в тому мірі навіть, можливо, як Богу було угодно, але все рівно забезпечується необхідна життєдіяльність країни, забезпечується функціонування критичної інфраструктури, працюють садики, школи. Ми можемо збиратися на цьому місці завдяки Богу, нашим солдатам, але в тому числі і влада теж прикладає багато до цього зусиль. Тому, слава Богу, ми маємо можливість шанувати царя в цій частині, що Бог благословляє, і вони в цій частині продовжують покорятися і робити Божу справу. А в іншій частині зрозуміло, що ми маємо покривати, молитися, але говорити істину. Говорити істину. І ще один якийсь аспект, я хотів би покірності розкрити, це покірність по горизонталі, тобто покірність один одному. І це сказано Ефесянам 6 розділ, 21 текст, де сказано «підкоряючись одне одному в Христовому страху». І якщо ми бачимо, подивитися весь розділ, Ефесянам 6 розділ, там говориться, щоб ми пізнавали волю Божу, яка є в тому, щоб ми не упивались вином, але сповнювалися Святого Духа. Це є воля Божа, щоб ми мали повне єднання. Бог хоче відновити цей Едем у нас в нашому дусі, щоб ми знову ходили в Його присутності повністю, як це було за Його задумом. І тому цей Едем Він відновлює тут. І от Він відновлює цю присутність у нас. І однією з умов цього є, щоб ми були покірні один одному. Друзі, і якби підсумовуючи, що можна сказати про покірність, для того, щоб як від зворотнього піти. Покірність, вона протилежна бунту. Покірність, вона протилежна контролю, маніпуляції і, можна сказати, домінуванню.
І в 1 Самуїла, 15 розділ, 23 текст, сказані такі слова. «Адже непокірність, або бунт, такий же гріх, як чаклунство, а свавілля, тобто непослух Божому Слову, як злочин ідолопоклонства». Чому? Тому що в цьому злочині мотивом є те, що я стою в центрі, тому я не покоряюсь, тому що я хочу, щоб було по-моєму. За те, що ти відкинув Господнє Слово, той Господь відкинув тебе, щоб ти не був царем. Це говориться про Саула, і тут говориться, відкинув Господнє Слово, і тому й Господь відкинув тебе. І ми бачимо, що Саул втратив своє призначення. І ми бачимо, що і Господь відкинув його. І якраз ці речі, непокірність, бунт, вони є причиною того, що ми втрачаємо, знову ж таки, Божу присутність, і ми втрачаємо своє покликання. Ми не можемо в нього війти. І я сказав би так, що покірність – це ключ для Святого Духа, для того, щоб Господь перебував в нас, і ми змогли війти в Його покликання в повноті, щоб Він царствував в нашому житті. А бунт або непокірність – це ключ, який відкриває двері вже для іншого духа, нечистого духа. І тому необхідно пильнувати, необхідно не використовувати і не застосовувати ті речі, про які так серйозно попереджує Слово, про непокірність, що це такий же самий гріх, як чаклунство, і свавілля, як злочин ідолопоклонства. Оскільки це призводить до досить важких наслідків. І покірність, ще один аспект, я хотілося б розкрити. Покірність – це покірність Слову Божу в частині прощати. Ми бачимо, що цю заповідь неодноразово повторюється в Євангеліях. Це взагалі фундаментальна основа християнства. На сьогоднішній день вона особливо важко виконувана. І якщо подивитися, насправді, ця заповідь завжди була важко виконувана. Каїн і Авель, і багато різних речей, завість, непрощення, багато воїн, в тому числі ми бачимо і зараз, які і непрощення дає можливість, скажімо, ворогу царювати в нашому житті. Це прямі двері для нашої поразки і прямі двері для того, щоб ми втратили Божу присутність, Божу благодать. І в Марка 11:25 сказано такі слова. «І коли ви стоїте на молитві, прощайте. Коли маєте щось проти когось, щоб і ваш Отець Небесний простив вам ваші провини. Коли ж ви не прощаєте, то й ваш Отець Небесний не прощатиме вам ваших провин». Друзі, якщо нам Господь не прощає наших провин, про це говорить Слово Боже, зрозуміло, що на основі своєї праведності, своїх заслуг ми не можемо ніколи війти в присутність Божу. Нашої праведності ніколи не буде достатньо. І сказано в Якова 2:13, суд без милості, не виявивши милість підноситься над судом. Зрозуміло, якщо ми не підкоряємося заповіді прощати, автоматично включається в нашому житті, ми включаємо в собі позицію, ми входимо в позицію судді. А якщо подивитися Слово Боже і будете відвертими, ми по справедливості ми ніколи не встоїмо перед Божим престолом і благодаттю. Адже Якова 2:10 сказано, що якщо ти згрішив в одному, то ти винуватий в усьому. Тому у Римлянам 6:23 говориться, адже заплата за гріх смерть, а Божий дар благодаті, вічне життя в Ісусі Христі, Господі нашому. Що ми зможемо, який висновок зробити з цього? Висновок зробити, що фундаментальною основою для присутності, єднання з Божим Духом, входження в Його покликання, для прийняття Його благодаті і життя по благодаті є обов'язкова умова прощення. Друзі, і я чув такий вислів, не пам'ятаю, кому він належить, але говорить служитель, що ми найбільше уподоблюємося Отцю або Ісусу Христу, коли ми прощаємо. Це акт поклоніння. Це акт визнання абсолютного Його господства Ісуса Христа. І саме це зробив Ісус Христос на Голгофі. Він був вірний, і Він сказав, прости, бо не знають, що роблять. Друзі, і завдяки тому, що Ісус підкорився, завдяки тому, що Він був покірний, Він мав цю природу агнця, про це говорили пророки,
І насправді це відбулося ще до створення світу. Уже Ісус Христос тоді підкорився волі Отця, і Він прийняв на себе цю функцію плану спасіння. І завдяки цьому взагалі був світ створений. І ми є завдяки тому, що Ісус ще до закладень світу взяв на себе цю місію і прийняв цей дух Агця. І це дало можливість тому, що коли Він приймав водне хрещення, коли Він хрестився у Іоанна, коли Він був на горі Преображення, Він почув одні ті самі слова. Це син мій улюблений, в якому моє благовоління. І ми бачимо, що завдяки цьому, за цій покірності, Дух Святий, Він мав можливість перебувати на Ісусі Христі. І Дух Святий зійшов, коли Ісус був хрещений в Йордані. І якщо що для нас, який приклад взяти? Без Святого Духа ні ми, ні наші сім'ї, ні наша Україна ніколи не виграє війну, яка б то не була. Які б не були проблеми з Ісусом Христом і з Його єднанням, коли ми піднімаємося нагору, коли ми бачимо з Його перспективи, коли ми маємо єднання з Його благодаттю, ми можемо все долати. І тоді гора для нас є не гора. І тоді стіна є не стіна, і тоді ворог уже не є ворогом. Що робити в цьому випадку, друзі? Якщо я хочу зараз задати вам питання, щоб ви зараз себе запитали, скажімо, не треба, можливо, рук піднімати чи вставати, але пошукайте зараз в своєму серці, чи є у вас випадки непрощення. Непрощення себе в тому числі, непрощення батьків, непрощення своїх чоловіка чи дружину, непрощення ближніх, непрощення роботодавців, непрощення, можливо, навіть шкільних друзів, непрощення будь-кого, хто завдавав вам великого болю. І що говорить у Євреям 4:5? Євреям 4:5. І знову тут це наводиться приклад про ізраїльський народ, і Господь на цьому прикладі звертається до євреїв. І знову тут: не війдуть до мого відпочинку. Отже, виходить, що деякі ввійшли до нього, а ті, хто раніше одержав добру звістку, не ввійшли через непослух або знову непокірність. І знову призначає якийсь день сьогодні, кажучи через Давида по багатьох роках те, про що раніше говорилося. Сьогодні, коли почуєте його голос, не зробіть закам'янілими ваші серця. Тому для народу Божого залишається суботній відпочинок, бо хто увійшов до його відпочинку, той і відпочив від своїх діл, як Бог від своїх. Тож поспішімо увійти до того відпочинку, щоб хтось не впав у непокору за тим же прикладом. Друзі, в мене є зараз пропозиція, можливо, щоб ми здійснили цю молитву. Молитву, в першу чергу, прощення. Щоб ми знайшли в своєму серці не тільки прощення, а той випадок, коли ми когось засуджуємо, коли ми когось критикуємо. Я пропоную, щоб ми простили. Простили в тому числі, якщо мали попередній досвід, коли від духовної влади ви отримали теж якийсь боль і в результаті зайняли позицію судді. Якщо Дух Святий нагадає в вашому серці інших обідчиків, давайте помолимося за це, для того, щоб отримати цю милість, прощення і знову благодать Святого Духа і можливість з'єднатися з Божим Духом. І я вірю, що тільки тоді ми можемо сказати: Господи, що нехай Твоя воля буде, а не моя. І в Коринтянам 2 розділ, 2 Коринтянам 5:14 сказано такі слова. Адже любов Христа охоплює нас, коли ми усі думаємо так. Якщо один помер за всіх, то й усі померли. А Він помер за всіх, щоб ті, які живуть, більше не жили для самих себе, але для того, хто за них помер і воскрес. Для того, щоб наше сім'я проросло. Для того, щоб ми війшли в Боже покликання. Я вірю, нам необхідно дійсно дозволити Господу, як ми тут співали, посіяти нас. Щоб прийняти це рішення: Господи, не я живу, але Ти живеш. Я покоряюся жити не для себе, не для своєї душі, але для Тебе. Але спершу нам необхідно розібратися з нашим непрощенням і з нашим судом і критикою інших, і будь-кого.
Давайте будемо молитися. Я розумію, що іноді це важко і потрібна Божа благодать. Дійсно Божа благодать. Але прощення – це рішення, це не емоції. Прощення – це не оправдати свого обідчика чи примиритися з ним. Прощення – це віддати весь суд і милість Отцю Небесному, який єдиний є праведним суддею. І Він краще розбереться. Він знає, кого милувати, кого покарати. Бо Він каже, суд без милості, не виявивши милость. Тому що краще нам перебувати під благодаттю, під Його покровом, з'єднання і в'єднанні з Його Духом Святим. Дорогий Батько, ми дякуємо Тобі, що Ти віддав Сина Твого Ісуса Христа. Ми дякуємо, Боже, що Ти передбачив цей план спасіння для нас. І ми дякуємо Тобі, дорогий Ісус, що Ти бачив цю любов і сам, наскільки нас возлюбив, що був покірний волі Отця і навіть до смерті. Ми дякуємо за Твою молитву, завдяки якій ми тут стоїмо на цьому місці, коли Ти сказав «Прости, бо не знають, що роблять». Ми дякуємо за кров Твою святу. Ми дякуємо за жертву, за тіло Твоє зламано, за наші гріхи. Ти взяв на нас, на себе всі наші покарання, всі наші беззаконня, всі наші гріхи. І Ти забрав нас з влади темряви і перевів у владу Сина Твого. Ми дякуємо Тобі, Батько, що Ти не пожалів свого єдинородного Сина. Ми дякуємо, Боже, що Ти угледів Його, що Він є ублагання за гріхи наші. Боже, і по Твоєму слову, по Твоєму прикладу, не тому, що Ти требуєш, а Ти показав цю любов, і Ти хочеш, щоб цією любов'ю, в покірності Твоєму слову, слідуючи Твої заповіді, нам прощати, ми приймаємо рішення. Ми приймаємо рішення простити наших обідчиків. І я зараз називаю конкретно його ім'я, цього обідчика. Ми прощаємо, можливо, ту духовну владу, яка використовувала, від якої ми зазнали болі, яка відторгнула. Ми прощаємо в ім'я Ісуса Христа, і ми дякуємо Тобі за кожну церкву, в якій ми перебували, в якій ми возростали, в якій ми познавали Твоє Слово, за ту благодать, яка діяла в тому числі через цю духовну владу, і ми благословляємо їх в ім'я Ісуса Христа. Боже, ми дякуємо. І ми отрікаємося і микаємося в тих словах засудження і критики, які лунали з наших уст в адресу будь-якої духовної влади. Ми відмовляємося від цього в ім'я Ісуса Христа. Ми не судді, Господь, але ми дякуємо Тобі, Боже. Ми дякуємо, Боже, що ми могли бути насаджені в домі Твоєму. Навіть якщо він був недосконалий, але Твоя благодать і Твої служителі діяли. І ми дякуємо, Боже, що ми на сьогоднішній день посаджені в Твоєму винограднику, який є скинія живого Бога, де ми особливо пізнаємо Тебе, Твою присутність. І ми дякуємо Тобі, Боже, за кожного служителя, за кожного брата, сестру і за єднання в Духі Святому, що Ти нас зцілюєш, що Ти нас ведеш, що Ти нас преображаєш, що Ти наповнюєш нас любов'ю, що Ти служиш нам. Ми дякуємо Тобі, дорогий Ісус. Боже, ми також приймаємо рішення простити наших обідчиків, можливо, по горизонталі, Боже, у тих обідчиків, від яких ми зазнали болю у відносинах. В першу чергу це батьки, в першу чергу це свої близькі і рідні, від яких ми зазнаємо найбільшої болі. Це чоловік, дружина, діти, це, можливо, якісь друзі, однокласники, будь-хто, на роботі, керівники. Ми їх прощаємо, приймаємо рішення, відпускаємо у свободу прощення в ім'я Ісуса Христа. Благословляємо їх, Господь, відпускаємо, Господь. І я в тому числі приймаю рішення простити себе за всі ті гріхи, які використовує диявол, цю вину, для того, щоб тримати мене в рабстві, вину чи стид. Це орудія диявола. Тому я прощаю, тому що в Слові Твоєму сказано, якщо ми сповідуємо свої гріхи, то Ти, будучи вірний і праведний, простиш і очистиш від всякої неправди. Ми дякуємо, що Твоя кров свята, вона очищає нас. Ми дякуємо Тобі, дорогий Ісус. Ми дякуємо, Боже, що ми маємо єднання, прощення, і ми маємо дар вічного життя. І дякуємо, що ми можемо принести Тобі плід в цьому житті і преображатися в Твій образ. Боже, і як відповідь на Твою любов, те, що Ти здійснив на Голгофі, ми приймаємо рішення бути покірними Тобі, дорогий Ісус, покірними Твоєму Слову, не як законничество, а як відповідь на Твою любов, щоб Тебе не засмучувати, щоб не ранити Твоє серце, яке любить нас безмежно, і не оскверняти Твою святість і Твоє ім'я святе, бо воно должно святитися в наших серцях, в наших життях і в наших сім'ях. Ми покоряємося Тобі, Твоєму Слову. Ми покоряємося, ми вибираємо, приймаємо рішення бути покірними духовній владі,
Ми приймаємо рішення благословляти інших, не засуджувати. Ми відмовляємося від статусу судді і критиканта в ім'я Ісуса Христа. Але ми вибираємо почитати, любити, благословляти, покривати, молитися в ім'я Ісуса Христа. Дякуємо Тебе, Боже. Благословляємо Твоє ім'я. Дякуємо, Боже. І ми найперше в результаті всього цього ми вибираємо бути покірними Святому Духу, голосу Святому Духу. Бути покірними і бути водимими Святому Духу. Постійно шукати єднання з Ним, щоб жити не для себе, а жити для Тебе, Ісус. Щоб ім'я Твоє було прославлено. І щоб ми були Твоїми учнями. Дякуємо Тобі, Ісус. Благословляємо Твоє ім'я. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Слава Богу.